Після видалення РНК ми передаємо цю партію аналізів ось сюди через віконечко. Кімната вже підготовлена для прийому. Я вам заведу туди, покажу. Ірина Підубна – одна із тих, хто працюватиме в новій ПЛР-лабораторії обласної клінічної лікарні. Пліч-о-пліч із нею коронавірусну хворобу виявлятимуть ще троє медиків. Поки лабораторію не запустили, нам привідкрили двері і показали – тут готові до кожного етапу роботи. Через це віконечко ми приймаємо ці аналізи, які були в першому етапі. Беремо цю планшетку з цими аналізами і далі завершальний процес відбувається. В цьому місці переставили цю планшетку сюди, включаємо апарат, який все нам щитує і видає вже остаточні результати. Розгорнути власну лабораторію, каже очільник обласної клінічної лікарні Олександр Дудар, було вкрай необхідно, адже заклад багатопрофільний. Окрім інфекційного госпіталю в Боголюбах, щодня до сотні людей шпиталізують з іншими захворюваннями в корпусі на вулиці Грушевського. І для частини з них умова госпіталізації – саме ПЛР-тест. Щодня у Волинський лабораторний центр з обласної лікарні відправляють по півсотні зразків для тестування. Своя ПЛР-лабораторія в обласній лікарні була ще до всесвітньої пандемії. Втім, для досліджень COVID-19 вона виявилася застарілою. Обладнання, яке стояло в цій ПЛР-лабораторії, не відповідало викликам сьогодення, воно не було адаптоване до коронавірусної хвороби. Тому ми змушені були придбати нове обладнання, повністю переформатувати саму ПЛР-лабораторію, встановити це обладнання і вчити персонал працювати, власне, в цьому напрямку. Більше того, необхідно було зібрати всі дозвільні документи. Два місяці готували лабораторію до запуску. Наразі її потужність – 100 зразків на добу. Для внутрішніх потреб закладу цього вистачає. Але в лікарні кажуть, планують робити досліджень значно більше. Ми подбали про те, щоб її розширити. Ми замовили із дня на день, можливо, до тижня часу, до нас приїде прилад, який називається прилад автоматичного виділення РНК вірусу, який буде не в ручному режимі, а автоматично виділяти вірус з матеріалу. І, відповідно, це нам дозволить робити 400. Тим часом, розповідає завідувачка лабораторії Людмила Мілінчук, медики вже закінчують останні приготування до запуску. Проводять верифікацію, звіряють результати досліджень із лабораторним центром. Це ті аналізи, по-простому, якщо сказати, які ми зробили тут. Той самий біологічний матеріал відправили в лабораторний центр. Вони зробили такий же ж самий аналіз на своєму обладнанні. І ми співпали, відповіді наші співпали. Де в нас позитивний, там в них позитивний. Де в нас негативний, там в них негативний. Великі сподівання на нову лабораторію покладають і в обласному управлінні охорони здоров'я. Там переконані, після старту досліджень буде змога розвантажити лікарні. Це дасть змогу нам хоча б обласну і інфекційну стаціонарні пацієнтів розгрузити, тому що в нас є перезавантаженість ліжок. І це внаслідок того, що нема результатів аналізів. Ну і зніме напругу серед населення нашого, тому що кожен здав аналіз, чекає його вже, а його нема. Тож вже в понеділок ПЛР-лабораторія Волинської обласної клінічної лікарні запрацює на повну потужність. Спочатку закриють внутрішні потреби лікарні та госпіталю в Боголюбах, далі допоможуть розвантажити обласну інфекційну. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.